Громадяни мають право на безкоштовне здобуття повної загальної середньої освіти. Очевидно, вони прийняли власне рішення про те, щоб іти і здобувати платну освіту, але вони сплачують податки, як і всі інші громадяни, і можуть очікувати на певну компенсацію. Йдеться про 8 800 гривень. Таку суму виділятиме держава на рік на одного учня. По-перше, воно піде на оплату, покриття часткової оплати заробітної плати працівників, а по-друге, повинно відбитися на зниженні оплати за навчання. Це і сума з коефіцієнтом на зменшення порівняно з тією сумою, яку держава плюс органи місцевого самоврядування витрачають на навчання дітей у державних школах. Отримати компенсацію зможуть школи, які мають ліцензію та видають документи про повну загальну середню освіту. Відповідає цим критеріям Миколаївська приватна школа «Гіпаніс ЕОС». Тут навчається 130 дітей. Навчальний заклад має ліцензію, він пройшов вдалу атестацію. Ми випускаємо кожен рік дітей із нашої школи. Ми видаємо документи про середню базову освіту і атестати. Директорка школи Тамара Довгань каже, заклад потребує субвенцій від держави. Нам, як приватним школам, нам не дуже легко виживати в умовах українських реалій. Тому я так думаю, що субвенції, які будуть виділятися державою для підтримки приватних школ, вони нам вкрай необхідні. І для того, щоб ми посилили свою матеріальну базу, і для того, щоб ми купили нову техніку в школі, вона необхідна. Для того, щоб ми могли відправити своїх вчителів навчатися на якісь курси, на якісь майстер-класи. Я так думаю, що ці гроші нам будуть необхідні. Вартість навчання для молодшої школи – 4 975 гривень на місяць, для старшої – 5 211. 17-річний Вадим Шпортко навчається у приватній школі з першого класу. Цьогоріч випускник. Розповідає, матеріальна допомога від держави допоможе заощадити і батькам, і навчальному закладу. Я вважаю, що субвенція або матеріальна допомога від держави необхідна приватним школам, тому що існує багато проєктів, які не реалізовані лише за допомогою матеріальної від батьків. А на мою думку, теж допомога матеріальна від держави потрібна, тому що вона буде йти на ці проєкти, які реалізуються адміністрацією школи, та також, на мою думку, вчителя нашої школи, які є висококваліфікованими професіоналами своє діло, вони теж потребують вищої заробітної плати, тому що вони цього заслуговують. В Україні 280 приватних шкіл, які зможуть отримати субвенцію від держави. В Миколаєві таких шкіл – дві. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.